Шановний пане Голово, шановні члени українського парламенту, шановний український народе, хочу подякувати вам, пане Голово, за ваші щирі і теплі слова на мою адресу, на адресу моєї країни, і за нагоду звернутися до шановних депутатів. Це для мене превелика честь. Звідси, з Нідерландів, я хотів би переказати вам одну просту річ. Моя країна з вами. Інші члени європейської родини також разом із вами. І що ми будемо з вами, не відступимо і на ступінь на цій дорозі, аж поки мир, свобода і демократія знову не запанують в Україні і не справиться правосуддя. Іншого висліду ми не бачимо. Я хочу сказати навпростець. Український народ може розраховувати на непорушну підтримку з боку Нідерландів. І ми зробимо все, що змога, для того, щоб дати притулок тим тисячам, що шукають прихистку в нашій країні, аж поки вони не зможуть повернутися безпечно до своїх рідних та вірних, до своїх домівок і родин. Того тижня, 5 травня, ми святкували День звільнення Нідерландів. Щороку ми святкуємо свободу того дня, коли у Другій світовій війні знов здобули звільнення від окупації. Але цей рік у нас було інакше відчуття через ту війну, що точиться в Україні. Як ніколи, перед тим ми усвідомлювали, що свобода не дається без плати. Свобода дається за високу ціну. І у цій біді не можна полишати своїх друзів. Традиційно на цей день, цього дня, ми маємо смолоскипи свободи по всіх Нідерландах. Цей рік ми мали барви жовту і блакитну. Так само в наших серцях і в наших думках ми мали ці барви. За кілька тижнів, буквально перед брутальною російською атакою, я ходив чарівними вулицями вашої столиці. Київ – це давнє історичне місто. Я пригадую моє відчуття безвітря перед бурею, що я тоді пережив. Люди вже готувалися до можливої агресії, що все ж таки сталося. І сталося скоро. І це мене тоді вразило. Вразила рішучість кожного, з ким довелося зустрітися. Рішучість не здаватися. Воля до перемоги в боротьбі за свободу і демократію. Готовність боротися за будучину України, якщо доведеться до самого кінця. Ми знаємо, що, на превеликий жаль, довелося саме так і вчинити. Російська агресія проти вашої країни була нещадна, невиправна і руйнівна. Вона спиралася на брехливі підстави, на суту неправду. І це призвело до того, що тисячі людей втратили своє життя, втратили школи, лікарні від бомбардування, руйнуючи міста, і люди мають тікати від своїх рідних місць і своїх домівок своїми родинами. Російська військова потуга надзвичайна, і це робить боротьбу і мужність українських збройних сил ще захопливішою в очах світу. Ваш президент, пан Володимир Зеленський, став утіленням цього духу боротьби і цієї мужності. Дуже багато разів, коли ми говорили з ним телефоном першого тижня цієї війни, я думав собі, чи може це вже востаннє ми говоримо. І це була жахлива думка. Отже, так, ми пишаємось Україною, її мужністю більш, ніж я можу висловити словами. Це як Давид проти Голіата. І ми знаємо історію, знаємо, хто переміг у тій змазці. Президент Путін думав собі, що він зможе ізолювати Україну і поділити демократичні сили світу своєю швидкою військовою перемогою. Але він помилявся. Насправді, він дуже прорахувався, тому що трапилося саме протилежне його намірам.
Сили демократії на Заході об'єднані як ніколи. І на це є дуже добра підстава, тому що ця війна – це війна за майбутнє демократії, міжнародну правовладність. Йдеться за право суверенного народу обирати свою дорогу в житті. Йдеться про свободу, вашу і нашу свободу. Отже, ця війна – це війна за наше спільне майбутнє. Ось чому колективні санкції, накладені на Росію і її керівництво, безпрецедентні в нашій історії. Ніколи перед тим такого інструменту не вживали так швидко, так прямо і з таким обсягом. І я вважаю, що ми маємо зробити більше і якомога швидше, і зупинити купівлю російської нафти. Хочу сказати прямо, Нідерланди готові вдатися до цієї дії разом з нашими партнерами і союзником без загаяння. Я хотів би також сказати, що санкції мають бути чинні, аж поки російська агресія не закінчиться і не відновиться український суверенітет. Ми будемо з вами, не відступаючи ані на ступінь. І, звичайно, те саме стосується до нашої довозу військового обладнання. Нідерланди – це одна з багатьох країн, що підтримують Україну таким чином. Це почалося від протитанкових і протилітакового засобів на першій брутальній фазі цієї війни. А тепер на новій фазі, в боротьбі за Донбас, у битві за Донбас, ми надсилаємо вам самохідні артилерійські засоби, гаубиці 2000 у співпраці, спільній праці з Німеччиною. Разом з нашими друзями і союзниками ми зробимо ще більше, надаючи потрібну допомогу на новій фазі цієї війни, там, де треба і коли треба. І знову ж таки, ми з вами, не відступаючи ані на ступінь. І для мене особисто, оцей кожен ступінь означає також майбутні етапи вашої відбудови по цій війні, реконструкції, відновленні, правосудді. Коли президент Зеленський звернувся до нашого парламенту декілька тижнів тому, він слушно про це говорив. Він конкретно і особливо звернув нашу увагу на жахливі зламання людських прав і воєнні злочини. Про це світ, на жаль, чує тепер щодня. Ми чуємо про те, що російські війська вдаються до сексуального насильства як зброї у цій війні. Ми чуємо про депортацію, тортури і навіть холоднокровне вбивство невинних цивільних людей. Щоб справилися правосуддя, цілком потрібно і конечно потрібно з'ясовувати факти. Збирати докази треба вже тепер. Треба з'ясувати правду якомога швидше. І ми в Нідерландах маємо Гагу як правосудну столицю світу, і ми відчуваємо з цього приводу особливу відповідальність. Ось чому Нідерланди надсилають велику групу судових експертів до України у тісній спільній праці з Міжнародним кримінальним судом. Таким чином, щоб своєчасно правосуддя справилося таки. Нідерланди знають. Ми знаємо з власного досвіду, що щоб справилися міжнародні юстиція, щоб запанувало правосуддя, треба набратися терпцю. Уже 8 років майже ми завершуємо розгляд російської відповідальності за збиття рейсу MH17 біля Донецьку. І поступово ми наближаємося до розв'язку цього питання. Я дякую українським друзям за їхню підтримку у цій боротьбі за правосуддя. І тут я вам хочу пообіцяти ось що. Нідерланди працюватимуть так само щиро, щоб забезпечити правосуддя, коли розглядатимуться неймовірні злочини, що тепер Росія вчинює проти вашої країни і хороброго українського народу.
народу. Ми не відступимося і на ступінь, хоч би якою довгою і тяжкою була наша спільна дорога. Отже, я хотів би на завершення сказати ось що. Перед тим, як почалася ця війна, Україна вже була заціною членом європейської родини. І від 2017 року ми маємо вже офіційну угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Як на мене, цілком ясно, що ці родинні зв'язки зміцнюють щодня. Головне – те, щоб члени Європейського Союзу залишалися єдині і об'єднані у своїй підтримці України проти російської агресії. Навіть якщо доведеться платити дорогу ціну за цю підтримку. Важливо скористатися кожної нагоди ширити спільну працю між Україною та Європейським Союзом. І ми маємо працювати спільно для того, щоб відродити і відбудувати Україну таким чином, щоб Україна стала ще ближче до Європейського Союзу. Але сьогодні суть нашої позиції така. Родина родиною, але війну треба виграти. І ви переможете у цій війні. Я хочу процитувати святі слова українського національного гімну. Ukraine has not yet perished. Ще не вмерла Україна. Nor her glory, ні слава, ні воля. Upon us, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Our enemies shall vanish, згинуть наші ворожінки, like sun, як роса на сонці. And we too shall rule, запануємо, brothers, любі браття, in a free land of у своїй сторонці. Любі друзі, я від щирого серця вірю, що демократія переможе, свобода переможе, Україна переможе. Дякую вам за увагу і знайте, що ми залишаємося з вами, не відступаючи ані на ступінь. Слава Україні! Шановні колеги, давайте ще раз подякуємо вельмишановному Марку Рюте за участь у пленарному засіданні Верховної Ради України та за його тверду і потужну підтримку нашої держави. Вельмишановний пане прем'єр-міністре, сподіваємось до якнайшвидшої зустрічі в нашому спільному європейському домі. Дякуємо вам, слава Україні і слава Нідерландам!